Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник. І сьогодні я направляюся у парк. Там чекають мене вже дівчата. Купив такий от невеличкий перекус, тому що ми будемо гуляти, поки сьогодні сонячний день, у парку Івана Франка. Центральна алея наша. І от наші дівчата сховалися в тіньочку. Що там, малюк, дочекався до тата чи ні? На добраніч, дітки. Так, ідемо зараз поближче десь до Дорійської ротонди. Сядемо, перекусимо. Так добре, що Коринка заснула. Я ще дзвонив пару хвилин тому, як забирав меню, то вона ще не спала, ще дуріла. Так, є одна вільна лавочка. Тут ми і запаркуємося. Взяли попробувати якийсь хід сезону лимонад вишня, не знаю, зараз заціню. Далі взяли латешку. І там ще є бургери. Ану, покажи, які. Якийсь брав чізбургер делюкс. Не в таких ще упаковочках. Ням-ням. Прикольне. І булочка теж класна. Цього разу вибрали щось прикольне, щось інше, бо минулого разу ми брали меню з такими ролами, твістери. От, а їх цього разу не було. Все розкупили до обіду, поки ми сюди прийшли. Це Наталін любимий парк. Парк Костюшки. Так, гусениця не може вилізти Каролінці на колясочку. Дивіться, тягнеться, тягнеться, не виходить. Але в неї якісь ножки, бачиш, спереду і ззаду. Пух! А, бач, ще має ниточку, тримається. Все. Ліквідувала Наталя. Думаю, якби Каролінка не спала, вона би сильно їй цікавила та гусениця. Вона би, напевно, її ручками брала. Так, вирішили ми прогулятися, вже надоїло сидіти на лавці, приїхали сюди під дитячий майданчик, але він знаходиться повністю, практично весь на сонці. Дивіться на того маленького туриста. В шортиках собі лежить. Тільки заїхали в Роксоляну, зразу Каролінка проснулася. Коротше, вон трошки сама найкраща дитяча кімната, яку ми тільки знайшли, тому що вона дуже велика, простора. Дивіться на малюка. Вже щаслива. Хоча вона ще не знає, що ми її будемо зараз передівати, а вона того не любить. А ти проспала, ми мали йти ще на дитячий майданчик і так і не пішли. Там дітки бавилися. Гусениця ще повзала по твоїй колясочці. Але щаслива. Переодягнули вже Каролінку, забрали від неї кремчики, надіюсь, вона не буде зараз плакати. О, дивись! То їй хресна подарила попід. На, такий класний. Куди заховалася? Ку-ку. Щасливо, то треба клац-клац робити тут. Клац-клац-клац пальчиком. Так, закупили ми вже памперсочки Каролінці, взяли ще серветки. Наталі щось цього разу подобається все від Бамбіка, каже, досить класна фірма. Тут і багато серветок, і ці памперси не сильно перетікають. Я дивив на пальці смокче, хоче вже нямати. Мамі сподобалася отака прогулка. То і що за фірма? Сайбакс? Йдемо зараз годувати нашого малюка. Ще тут є прикольний майданчик. Біля фонтанчика. Взагалі у Львові дуже багато фонтанів. Вона ще навіть не здогадується, куди ми її веземо. Тут бачу, фонтани якісь такі запустили, що той, та струйка л'ється дитинці в лице. Чи то так мало бути? А ні, не попадає на нього, просто та струйка так виглядала збоку, йому на коліно. А ні, і на лице. Дивіться, яка доця наша серйозна. То все через те, що мама вже відкриває її їсточки. Ням-ням. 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 Бачу, цікаво, що там дітки роблять. Диви, і голуби бігають, і дітки. Всі. Тільки Каролінка ще зв'язана, поки що в колясочці. Наталя, дивись, я тобі підготував попід. А ну, давай.
Ага, одну пропустила. Все, ти програла. Дася, будеш ходити зараз біля фонтанчика? Йдемо? Йдемо, зараз обкатаємо. Баба їй подарила такі от бусиніжки прикольні. Вони там блимають чи світяться. Зараз побачите, як вона буде бігати, як світитися. А де? Ми тільки підійшли і закінчився фонтанчик, так? А де фонтанчик? Нема! Дивіться, дивіться, хоче зловити. Ручку виставила. Вона думає, що вона в ванні. Ми так відкриваємо краник, і вона ловить водичку. Туди близько не підходь. Будеш мокра? Ну-ну. Вона, бачите, так розсіває повністю по землі. Ні. Все, ма? Що, виключили? Нема? Нема, закінчились фонтанчики. Все. Йдемо далі гуляти. Дівчатка вирішили прогулятися біля музею Пімзеля. Виглядає як церква з Христом. Кажуть, досить класний музей. Я в ньому ще не був. Можливо, десь ближчим часом, цим літом, сходимо подивимось на експонати. Все, Кароліна пішла на маршрутку. Ей, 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 куди? Ходи сюди. Все, не встигли. Автобус поїхав, втік від нас. Вертаємося до мами. Йдемо, де мама? О, все, тепер батьки щасливі. Каролінка тепер і сама ходить, сама возить колясочку. Вирішили вернутися ми назад у центр, зараз біля церкви Андрія. Я тепер розумію, нашу в центрі на площі ринку робили такі вузькі вулиці, щоб можна було заховатися від сонечка в тіньку. Знайшли таку прикольну локацію на площі ринку. Зараз фотографуємо з єнотиком маленьку дівчинку. Та, сиди, зараз буде файна фотка. Все, пофоткав своїх дівчаток біля такої фотозони, і Каролінці сподобався єнотик. Будеш бавитись з єнотом? Хоче скинути її. Диви, тягли. Ну, не можна. То єнотик сидить тут, фоткається. Єнотик на роботі. Дуже легко знайти цю фотозону, вона напроти львівської майстерні шоколаду. У нас нова зупинка. Магазин виставив свою продукцію, і Кароліну він зацікавив. Хочеш маршмеллоу? Чи хочеш оті от олівчики великі? Нічого не хоче. Все, вона вон знайшла собі моршинську відірвану. Така от алея в нас цікава. З деревцятами, з лавочками. Зайшли ми вже на площу ринок, нарешті. Тому що в Україні все було цікаво. Позаду мене львівська копальня кави. Там накопали дуже багато кави у Львові. По підвалах і розводять туристів. Ну, звичайна кава львівська. Знайшли ми конфеті. Як не підняти? Зоопарк під мікроскопом. Інтересно, що ж там можна побачити? Там якісь квіточки є під мікроскопом. Ось так от вони виглядають. Прикольна якась виставка. Маленька людина. А ти що взяла все-таки? Ті конфеті? Ти йдеш в музей? Ми вже там були. Ми вже були в музеї. А, папа. Ну
Що ж, друзі, вертаємося ми вже додому і на цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. Думаю, всім, кому сподобалось, хто додивився відео до кінця. Особливо хочу подякувати своїм палким прихильникам і підписникам найкращим. Всім дякую, до нових зустрічей на нашому каналі. Всім па-па!